Користуючись нагодою на виїзній колегії лісівників, мої колеги отримали коментар з приводу фото мисливців, які позують із мертвою риссю. Нагадаємо, світлини лісничого Рахівського лісгоспу облетіли соцмережі та викликали неабиякий резонанс, адже тварина занесена до червоної книги, популяція якої на Рахівщині всього 15 особин, а в Карпатах загалом до 5 сотень. На підприємстві провели внутрішнє розслідування. В поясненні пишеться, що цей випадок, ця фотографія десь приблизно 5 років. Вони верталися з полювання і десь на центральній дорозі інша машина легкова, громадянин просто збив, ну як збивають лисицю чи їжака, рись. Є вже результати службового розслідування. Можемо точно сказати, що те місце, де ним було сказано, що в тому місці, це була центральна дорога Рахів-Ужгород, в тому місці ми сфотографували то насадження, бо на фоні насадження вони сфотографовані з риссю. І то місце, то насадження, яке є на світлині, воно не співпадає з тим. Значить, інформація є, можемо твердити, несправедлива. У справі багато незрозумілого. До прикладу, як потрапили фото до соцмереж, перевірка часу із моменту фотозйомки і до оприлюднення світлин. Наразі триває досудове розслідування, а лісничий відсторонений від виконання службових обов'язків. Якщо вину працівника лісгоспу доведуть, він буде притягнутий до дисциплінарної відповідальності, тобто звільнений із роботи.